Станом на 21 серпня 2023 року 33 компанії з 14 країн визнані міжнародними спонсорами війни, що продовжують працювати у Російській Федерації. Їх перелік на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції. Одна з компаній у списку – австрійський Raiffeisenbank International, чия дочірня структура Raiffeisenbank працює в Україні і на Миколаївщині, зокрема. На запит до керівника українського офісу Raiffeisenbank щодо реакції на визнання спонсором війни та можливих наслідків надійшло коротке повідомлення про те, що лист отримали та працюють над ним. Raiffeisenbank до 2015 року Raiffeisenbank Аваль обслуговує, зокрема, 4,5% пенсіонерів на Миколаївщині – 11 700. Про це кореспондентам Суспільного повідомила начальниця головного управління пенсійного фонду в Миколаївській області Олена Сичугова. За її словами, цей банк третій за кількістю обслуговуваних пенсіонерів. Ніяких проблем у нас в роботі з банком Аваль немає. Договір у нас укладений з усіма 25 уповноваженими банками, які в нас по області здійснюють обслуговування клієнтів, в тому числі і з банком Аваль, на період до кінця поточного року. Тому щороку йде укладання договорів, договір діє, обслуговування продовжується. Порівняно з минулим роком, каже Олена Сичугова, на понад 10 тисяч зросла кількість пенсіонерів в області, які користуються банківськими послугами. Водночас клієнтів Авалю серед них стало менше – на 800 осіб. Керівник обласного осередку Спілки економістів України Олексій Мірошниченко говорить, що держава на законодавчому рівні має створити не буквально каральний, а економічний механізм для того, щоб міжнародним компаніям було невигідно співпрацювати з країною-агресоркою. Підприємство це, воно зробить якби незаконні дії і аморальні дії зараз в умовах війни, для того, щоб отримати додатковий прибуток. Треба зробити все, щоб його збитки після виявлення цієї діяльності перекрили ці прибутки в рази. Але підприємство знищувати при цьому не потрібно, бо воно складає не тільки складається з менеджменту вищого, яке приймає ці рішення, з власників, директорів. Там працюють наші громадяни, вони платять податки, вони отримують зарплату. Проєкт «Міжнародні спонсори війни», повідомляє сайт НАЗК, є інструментом для досягнення виходу міжнародного бізнесу з Росії. Це, своєю чергою, зменшить фінансову і технологічну спроможність Росії вбивати українців. Керівниця напрямку мінімізації корупційних ризиків у санкційній політиці Національного агентства з питань запобігання корупції Агія Загребельська говорить, що є підстави не лише для визнання Raiffeisenbank спонсором війни, але й для застосування до нього санкцій. Raiffeisenbank Aval був одним з банків, який брав участь в програмі пільгового кредитування російських військових. За російським законом, який спрямований на те, щоб мотивувати росіян вступати до лав російської армії і йти воювати на території України, вбивати українців і вчиняти воєнні злочини, за цим законом зайомщиком є російський військовослужбовець за умови, що він бере участь у спеціальній військовій операції на території, цитую, Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки і України. Агія Загребельська каже, що 2022 року сума сплачених Raiffeisenbank-ом податків до російського держбюджету зросла у понад 4 рази. Прибутковість банку зросла на понад 100%. В той час, як багато міжнародних банків, керуючись базовими принципами про права людини, керуючись міжнародними резолюціями ООН, керуючись стандартами відповідального бізнесу, стандартами захисту прав людини, своїми комплаєнс-програмами, вийшли з російського ринку, Raiffeisenbank вирішив скористатися цією ситуацією для того, щоб розширити свою діяльність. Наразі, говорить Агія Загребельська, визнання міжнародним спонсором війни є репутаційним інструментом, що має обмежити коло клієнтів та партнерів компаній, котрі продовжують працювати на російському ринку. На запит кореспондентів Суспільного до керівника Національного банку щодо можливості вжиття обмежувальних заходів до Raiffeisenbank відповіді не надійшло. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.